У фоє Смілянського будинку культури вже представлені роботи Тетяни Дмитрівни Сосуліної. Авторка виставки – це відома черкаська художниця, членкиня Національної спілки художників України, викладачка Черкаської дитячої художньої школи імені Данила Нарбута. Власне, сама пані Тетяна приїде у Смілу наступного тижня для спілкування з поціновувачами прекрасного та бажаючими дізнатися про історію Черкащини через її творче бачення. Але ми попросили місткиню трохи привідкрити завісу і презентувати смілянам свою виставку. Я Тетяна Дмитрівна Сосуліна Байдоусенко. І моє коріння, як свідчать родичі по батькові лінії, кажуть, що виходець був козак із Чигиринщини. І тому, в принципі, виставка і почалась із Чигирина. Присвячена виставка образи 70-річчя Черкаської області. Представлено 34 роботи, з яких це живопис і ткацтво, портрети людей Черкащини, України, які, в принципі, і творили оцю Черкащину. То видатні особистості нашого краю, так? Так, видатні особистості Черкащини. Ті, що не встигла, бо художник же не робот, і якщо не встигає на полотні, а є поштовх до вираження, до засвітлення, до висвітлення цієї особистості, то сідаю на крило літературного Пегасу і пишу про нього образки, як Саша Марченко зі студії 2 назвав мої роботи. І я якось використовую зараз в своїй практиці літературній, кажу, що це образки, бо образи плавають саме такі. Представлені от зараз в цій виставці відомі особистості. Це архітектори, які будували місто і відзначені людьми, яких уже, в принципі, немає живих. Це Кондратський і Петренко. Ви багатогранна особистість, і ви вже, власне, на презентацію, коли приїдете у Смілу, вже більше розповісте про всі свої грані таланту, я так розумію, не лише про художні. Це просто планується як авторська екскурсія, яка була вже опробована на виставці в Чигирині і в Кам'янці. Якраз довести людям, що люди для нашої держави – це, в принципі, все. Це і натхнення для художників, для митців любого рану, письменників, поетів, розказувати про людей для людей. От сама ідея цієї виставки, що вона пересувна, і митці їдуть до людей, незалежно від того, який це, чи це зал художнього музею, чи будинку культури, чи школи мистецтв, художньої школи. Головне – це очі, які напроти і які зацікавлені в тому, щоб щось почути про людей і для них, щоб це було теж викладено цікаво і професійно.